Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю. Зараз ми говоритимемо про те, що буде далі. З нами із Великою Британією. Дивіться, хто до нас прийшов. Вітаю. Мене звати Мелінда Сіммонс. Я нова британська посол в Україні. Вже півроку як пані Сіммонс представляє інтереси її величності в Києві. Народилась в Лондоні, магістр європейської політики. Володіє англійською, німецькою, французькою мовами. Вже рік вивчає українську. Мої предки походять з Харкова. Україна – перша країна, де пані Сіммонс працює як посол своєї батьківщини. Але має різноманітний і багатий дипломатичний досвід. Елегантна, виважена, емоційна. Я люблю читати, пекти, а також бити грушу. Ексклюзивно в прямому ефірі «Сніданку» Мелінда Сіммонс, уповноважений посол Об'єднаного Королівства Великої Британії і Північної Ірландії в Україні. Про Брексит, майбутнє королівства, Європейського Союзу та українсько-британських відносин. Крім того, ще й офіційний представник її величності в Україні. Пані посол, ми раді вітати вас в Україні. І спасибі, що в такий історичний, важливий день для вашої батьківщини ви тут, разом з нами. Я знаю, що ви дипломат, ви не все можете говорити від себе особисті позиції, але все-таки ставлення ваше особисте, того, що сталося сьогодні, вас вітати чи все-таки якусь жаль виказувати? Thank you for having me on the show. Добрий ранок. Дуже рада бути тут з вами. Я гадаю, що найважливіше – те, що відбувається, ми виходимо з Євросоюзу сьогодні, це відбудеться ввечері. Головне – це те, що відбулася демократія. Британці на референдумі вирішили, що вони вийдуть з Євросоюзу, і це результат референдуму – це Брексит. І з завтрашнього дня почнеться перехідний період. І, як сказав ваш репортер, ми будемо залишатися до кінця року в міжнародному бізнесі, так, як це було. З одного боку, ми залишаємося на тому, що і було, але не думаю, що ми дуже відчуємо фактично цей ефект від того, що ми не є тепер членом Євросоюзу до кінця року. Але всі ми пам'ятаємо реакції, політичні реакції, цей жах після референдуму, і... Виникає логічне питання. Ви як представник її величності можете це пояснити. Чому королева не прокоментувала це ні тоді, ні зараз? Королева, вона не обраний голова держави, тому вона не коментує політичні події. Але вона прокоментувала минулого року, і ви праві, в результаті дуже це було нескладно. Кожного року вона виступає зі своєю промовою до нації, і вона говорила про те, що дуже важливо, що демократія була б в країні. І ви розумієте, українці, це. Вона фактично прокоментувала про те, що важливо, щоб залишалася єдність. Але, звичайно, вона не буде коментувати різні рішення політичні. Це не її роль. Ну і до того ж, у її величності був інший екзит – Мегзіт. Ви до цього, до речі, як ставитесь? Я гадаю, що якщо принц Гаррі та його дружина щасливі від того, і канадцям пощастило, то я думаю, що це позитивно для них. І дуже гарно бачити, що королівська сім'я може бути і гнучкою, і сучасною в тому, що відбувається. Пані посол, у вас оптимізм стосовно завтрашнього дня зрозумілий, але все-таки економісти різних країн вже підраховують збитки і Лондона, і Брюсселя. І це семизначні суми. Тому логічно запитати про якийсь план дій. Чому британці цього не відчують завтра? Європейці і навіть українці. Я гадаю, що, по-перше, ми виходимо з Європейського Союзу, але ми не виходимо з Європи. І двосторонні стосунки між Великобританією та Європейським Союзом та європейськими партнерами будуть сильними і у майбутньому. Ми не виходимо з Європи. І також сьогодні про це сказав наш прем'єр-міністр. Ми почнемо вести переговори про наші торговельні угоди з різними країнами. І це представляє величезні можливості для нас. І ми можемо вести переговори незалежно. І, можливо, це будуть більш амбітні тепер переговори з різними країнами. Тому дуже важко передбачити, що буде, тому що це новий шлях для нас. Країни звикли до того, як вони вели бізнес Великобританію у минулому. А тепер ми маємо думати більш амбітно, більш інноваційно про майбутні стосунки. Ну, тут ваш оптимістичний сценарій більш-менш зрозуміло. Почекаємо, подивимось. Але вже є сепаратистські заяви. Вже є прохання Единбурга від Лондона провести ще один референдум. Вже є відповідь прем'єр-міністра про те, що це має бути раз покоління. Ще візьмемо регіон Північної Ірландії і Ірландії, який дуже такий, м'яко кажучи, небезпечний у цьому сенсі для Великої Британії. А давайте от так скажемо. Та яка позиція буде остаточно Лондона, якщо що? Об'єднане королівство в будь-якому разі буде об'єднаним? Чи все-таки можуть бути інші сценарії? Були чіткі обіцянки, що Союз цей наш має залишатися сильним Союзом. І я думаю, що буде прем'єр-міністр більше говорити про це. А тепер, якщо говорити про референдум про незалежність Шотландії, більшість громадян Шотландії, вони висловили свою думку щодо того, щоб залишитися частиною нашого Союзу. І тому не можна, звичайно, голова тієї партії, яка не задоволена результатом, просить про ще один референдум. Але я думаю, що просто буде більше уваги до цього. Все це буде по всій Великобританії. Ми будемо розповсюджувати це відчуття єдності. Ми маємо бути такими інклюзивними. Я маю на увазі всю нашу країну. Після невеличкої паузи пропоную поговорити про наші вже стосунки Великої Британії і України, що з ними буде, про візовий режим для нас, для вас, після паузи невеличкої. Повноважний посол Об'єднаного Королівства Великої Британії, Північної Ірландії Мелінда Сіммонс наш гість сьогодні. Поговорили вже, що буде з Великою Британією найближчим часом. І тепер давайте поговоримо про наше з вами майбутнє, українсько-британське. З виходом ЄС у громадян Великої Британії автоматично втрачається безвізовий режим з Україною. А от президент Зеленський указом продовжив цей безвіз ще на рік. Як думаєте, попит серед британців буде на це? Дякую за це запитання. Причина, чому український президент це зробив, це те, що ми залишаємося фактично частиною Євросоюзу, якщо говорити про міжнародні угоди, а про внутрішню ситуацію, то ми не є частиною. І це саме причина, чому тепер таке рішення було прийнято. І президент випустив цей указ, щоб продовжити безвізовий режим для громадян Великобританії. Коли ми підійдемо до кінця цього періоду, то ми тоді маємо вести переговори про двосторонню угоду з Україною і будемо вирішувати ці питання. Тому так це на рік буде залишатися, тому що ми будемо потім проводити переговори і торгівельні, і інші з українським урядом. Але це буде пізніше. А ми навпаки дочекаємося полегшення візового режиму. Чи може без візу? Питання безвізу – це не політичне питання, це питання безпеки кордонів. А безпека кордонів – це причина, чому Великобританія не брала участь в Шенгенській угоді, і ця політика не змінилася. Після того, як ми вийдемо із Євросоюзу, візовий режим для українців продовжиться. Тобто не буде змін. Якщо ви будете їхати в Великобританію з України, то вам потрібно буде отримувати візу. Найближчий візовий центр у Польщі, у Україні з'явиться незабаром? І не буде в Україні візового центру, тому що це більш широка така модель бізнесова, буде регіональний візовий центр. Але коли я подивилася на статистику, 98% віз було отримано вчасно, і більшість цих заявок на візи, вони проходять дуже легко, без проблем. І ми будемо говорити з візовим центром Великобританії, щоб люди так само отримували візи вчасно. Я вам дуже вдячний за відвертість. І я наче зараз у Англії побував. От така атмосфера ви приносите. Спасибі вам за це. Уповноважений посол Об'єднаного Королівства Великобританії і Північної Ірландії Мелінда Сіммонс наш гість сьогодні у історичний для своєї батьківщини день, день виходу Великої Британії з ЄС. Далі буде. От так прокоментується все, що ми щойно почули. Спасибі вам за це. Дякую вам.